Цивільні об'єкти, зокрема 5 багатоквартирних будинків, постраждали внаслідок чергового ракетного обстрілу Миколаєва російськими військовими. Ракети вдарили по Миколаєву близько 7-ї години. Ще казати зарано, але по характеру пошкоджень і по наслідкам попереднього можна зробити висновок, що це саме були ракети повітряного базування. 58-го року народження. Родившийся и проживший здесь, по этому адресу. Сегодня меня русский мир освободил от всего, от квартиры, от вещей, от всего освободил. Я теперь свободный. Спасибо, братья. Слава Богу, что мы живі, жінки були на дачі. Сусіди позвонили, під'їхали, вибачайте. По роботі часто буваю по таких квартирах, але такого я ще не бачив. Двері, двоє вхідних дверей. Вивалені, розбиті, не підлягають ремонту. Всередині двері всі вибиті, шкафи вибиті, посуд весь побитий зі шкафів. Два холодильника розбиті, телевізор розбитий, люстри все розбите, газова колонка розбита. Прибудова, що була біля будинку, зовсім розвалена, нічого не залишилося. Першими на місце обстрілу прибули співробітники екстрених служб та загін швидкого реагування Червоного Хреста, котрий, як говорить його керівник, готовий в разі необхідності залишитися тут на ніч. Фіксуємо пострадавшим, роздаємо їм воду, продукти питання. Ну і опять же продовжуємо оказувати першу медицинську допомогу, першу психологічну, координуємо їх зі службами міста, з ДСНС. Співробітники поліції у такій ситуації здійснюють огляд місця події, забезпечують збереження речових доказів та майна громадян, запобігання проявам мародерства, а також фіксують воєнні злочини російських військових. За кожним фактом воєнних злочинів розпочаті кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Усі зібрані матеріали стануть підставою для притягнення до найсуворішої відповідальності військових РФ в судах України та міжнародних судах. Якщо людина після надзвичайної події перебуває у шоковому стані, необхідно відновити основні психічні процеси, говорить психологиня Миколаївського районного управління поліції Світлана Чупак. Це робиться за допомогою спеціальних питань, спеціальних технік. Не займає це багато часу, але кожній людині, яка потрапила в таку критичну ситуацію, відчуває якийсь стан шоку, необхідно звернутися до психолога і отримати цю допомогу. Протягом 3 днів дуже важливо відновити процеси пам'яті, тому що в подальшому це може призвести до наслідків, які не хочу зараз називати. Це, можливо, ПТСР, синдром, посттравматичний синдром, можливо, будуть панічні атаки, тому відразу треба відновити себе, є техніки дихання, краще звернутися до психолога. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, що для допомоги у ремонті квартир, можливо, доведеться звертатися до благодійних фондів. Зараз ми надаємо сюди всім, кому необхідно, плівку для того, щоб окна прикрити, а також USB-плиту. Найближчим часом ми хочемо звернутися до фонду придбати двері, бо багато людей повилітали вхідні двері. Зараз займаємося цим питанням. Також найближчим часом, думаю, воно буде вирішено. Проблема в тому, що потрібно дістати необхідну кількість цих дверей. І волонтери допомагають. Владислав разом з друзями за власні кошти привозить мешканцям постраждалих будинків будівельні матеріали. Звільнився з Польщі, волонтерам допомагаємо, клеєнка, і хто не може, забиваємо окна. Тобто, як можемо, допомагаємо. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.